Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням. Мріють про зоряні шляхи учні багатьох шкіл Луганська. І не лише мріють. 127 юнаків-старшокласників щонеділі збираються у Вищому військовому училищі імені пролетаріату Донбасу. Тут на громадських засадах створено школу юних космонавтів та штурманів. Училище за роки свого існування дало країні сотні відважних володарів неба. Серед них герої і двічі герої Радянського Союзу. Легендарний Микола Гастелло. Почти неразличимы, когда как горные вершины, а их не так-то просто взять. Орлята учатся летать, не просто спорить с высотой, еще труднее быть непримиримым, но ведь не зря зовут борьбой, и рано нам трубить одной, ой, орлята учатся летать. Старшокласники Луганська прагнуть стати гідною зміною старшого покоління. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.